Єгиптян покарають за ігнорування виборів. Національна виборча комісія завершує складання списків громадян, які не взяли участь у голосуваннях на президентських перегонах у березні цьогоріч. Таких майже 35 мільйонів. Це більше половини загальної кількості внесених у списки виборців. З кожного планують стягнути штраф у розмірі 500 єгипетських фунтів. Це $28 США. Списки невдовзі передадуть у прокуратуру. Виправдати прогульників зможе лише поважна причина.